Скажи, чим ти дихаєш, братику, там під кулями? Так і в нас тут найбільший ризик – дешеве куриво. Так і в нас тут проблеми – гаряча вода з зарплатою. Розкажи мені, братику, як це в окопі спати? Розкажи, як опівночі гради надривно гупають. Розкажи, чи буває тихо під Маріуполем? Розкажи про АК, що завжди при тобі заряджений. Ну, а я пожаліюсь на надто нудне відрядження. Ми з тобою пліч-опліч крізь пів життя прочалапали. То чи знає тебе хтось ліпше, ніж знаю і я тебе? Берці давлять, навколо гримить, та і форма не шовкова, та ніколи не буду питати, чому ти пішов туди. Справедливість у тебе, як срібний стилет, загострена. Хіба міг хто чекати, що ти залишишся осторонь? Із нас двох ти завжди мав утричі більше хоробрості. Хай тебе захищає і сонце, і Богородиця.